Всім привіт, мене звати Мирослава, і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні буде доволі нестандартне відео саме в рубриці «Нитка до нитки», тому що ви мене бачите, а не лише чуєте, і я сьогодні не буду показувати вироби, які зв'язала моя мама, а ми будемо обговорювати про плани, в'язальні плани на наступний час. Початок 2024 року планується бути доволі продуктивний в плані в'язання, і я з моєю мамою Оксаною вирішили з вами поділитися нашими планами. У мене тут буде мій ноутбук стояти, тому що, щоб я нічого не забула вам розказати, щоб я нічого не накрутила і все детально вам розказала. Тому час від часу я буду туди дивитися, не відволікайтеся. І так, перший проект починається ось уже незабаром, і називається він «Іграшковий бум зима 2024». Це проект від пані Оксани Недошитко. Пані Оксана в'яже просто неймовірні речі і надзвичайно підтримує мій канал, за що я дуже дякую. А на рахунок проекту. В проекті є дуже строгі правила, справді строгі правила. І перше звучить як хороший настрій. Погоджуюся, залежно як дивитися, правило деколи і справді виглядає доволі простим, але часом його максимально важко виконати і бути в хорошому настрої, погодьтеся. В цьому плані, я думаю, мами труднощів не буде, тому що коли вона сідає в'язати, в неї зразу автоматично появляється хороший настрій, тому це строге і важливе правило, думаю, буде легко виконано. Але в загальному, я думаю, всі ми знаємо, що без хорошого настрою іграшки не в'яжуться, вони не виходять і вони просто не вийдуть. Це не просто якесь кліше чи якась цитата дуже гучна, але так справді є. З іншими правилами ви можете ознайомитися на каналі пані Оксани, посилання залишила в описі. Заходіть, переходіть, дивіться, долучайтесь також. Про наступні два проекти нам розказала саме Оксана, і тому ми вирішили доєднатися і до них. Ось другий проект «Малюю пряжею» називається, дуже красиво, як на мене, від Юлії Міляєвої. Буде тривати до 16 травня, до Дня вишиванки. Тут я також залишаю посилання на канал в описі під відео. А сам проект ділиться на різні підкатегорії. І ми спланували, що це будуть в'язані іграшки з елементами вишивки. Наприклад, зв'язаний ведмедик уже всім нам відомим, тому що я неодноразово показувала різних ведмедиків на своєму каналі, саме в рубриці «Нитка до нитка». І беремо, наприклад, такого ведмедика, додаємо йому елементи вишиті квіточки якісь, наприклад, на животику чи десь на плечику. І це вже дуже красиво, здекорований ведмедник, який зовсім по-іншому виглядає і чудово підходить під цей проект. Як на мене, ідея дуже класна. І в цьому проекті мама створить дуже багато красивих іграшок. Я вже в очікуванні. І третій проект – це є спільник «Моя добра справа», який має, як на мене, дуже потужну моральну основу, моральне підґрунтя, яке мені надзвичайно подобається. Посилання на організатора то також додаю в описі під відео. Але давайте розкажу більше про проект. Умов, по суті, немає жодних, ніяких. Можна в'язати будь-що, і тому наші іграшки чудово підійдуть для цього проекту. Але основна ідея для того, щоб це потім було, принесло якусь користь, було корисним. Тому цим проєктом в основному більшості буду займатися я. Мамине завдання буде лише зв'язати, а вже я займуся тим, куди саме і на які цілі волонтерські будуть вони призначені. Номінацій в цьому проєкті є дуже багато. Це можуть бути речі для військових зв'язаних, це можуть бути в'язані речі на волонтерство для діточок, це також можуть бути в'язані речі, іграшки, наприклад, для безпритульних тваринок, яких я просто маю надзвичайне поєднання з ними, тому що я дуже люблю безпритульних твариночок і всяко намагаюся їм допомогти. Навіть зараз живе в Україні, вдома в нас котик, який ми взяли з вулиці, і дали йому хороші умови для життя.
Тому я вважаю, що на такі речі волонтерські потрібно звертати увагу і завжди старатися якось долучатись до таких ініціатив, тому що це важливо, це справді важливо. В нашому світі, мені здається, більшість речей суспільство спонукає до того, щоб вони були оплачувані, щоб ти мав якусь певну користь з цього, не враховуючи моральні якісь аспекти, а більш матеріальні. Не завжди я з цим всім погоджуюся, вважаю, що кожен повинен бути задіяний і в якійсь волонтерській діяльності, тому що можна отримати набагато більше досвіду і моральних навиків навіть в такому більше середовищі. Я сама дуже люблю такі ініціативи і стараюся брати участь в різних волонтерських діяльностях, в різних волонтерських проєктах, тому саме це мене надзвичайно зацікавив. І бачу дуже великий потенціал, що можна зробити і як можна використати іграшки, які в'яже моя мама, в таких харитативних цілях. Що ми плануємо в'язати? Точніше, що мама планує в'язати, я планую вам показувати. В основному більшість іграшок не є на... В основному все, що мама зв'яже, буде підходити під кожний проект. Просто час від часу ми будемо його або модифікувати, або просто чуть-чуть видозмінювати. Тому що всі проекти взаємопов'язані, перехрещуються в певному плані. Якщо ми зв'яжемо того ж ведмедика, він буде підходити під іграшковий бум «Зима 2024». Так само, якщо додати його певні елементи вишивки, він вже цей під другий проект підійде. А якщо потім віддати цю іграшку і призначити на якісь волонтерські потреби, то це ще є, виходить, і третій проект. Тому які саме іграшки будуть зв'язані, я ще не знаю. Але для мене це чудова нагода стимулювати маму закінчувати різні недов'язи. Тому вам я їх теж їх покажу, коли мама завершить. А також мама буде в'язати в рамках марафонів, в інстаграмі чи з онлайнів. Це все, що я хотіла сказати на рахунок технічної сторони інформаційної про проєкти, в яких ми будемо брати участь. З своєї сторони, я сподіваюся на хорошу компанію, однодумців, на нових друзів та розраховую на підтримку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені і моїй мамі надзвичайно приємно їх читати і відповідати вам. Можливо, у вас є якісь пропозиції та поради, будемо дуже вдячні. Люблю, цілую, обнімаю, па-па!